Вже тривалий час громадські організації і мешканці Прикарпаття згуртувалися навколо проблеми будівництва дериваційних гідроелектростанцій на гірських річках. Проблема будівництва гідроелектростанцій на Черемуші стала також причиною сьогоднішньої прес-конференції голови Івано-Франківської обласної держадміністрації Михайла Вишиванюка. Щодо будівництва гідроелектростанцій на річці Черемош, то, за словами очільника області Михайла Вишиванюка, вчора він разом із начальником управління екології Михайлом Бойком і начальником екологічної інспекції Ігорем Шкіцею побували у Верховинському районі, де має згідно плану проводитися будівництво ГЕС. В результаті побаченого, як зазначив губернатор, прийшли до висновку, що потрібно призупинити це будівництво. Ми прийняли вчора колегіальне рішення. І сьогодні я підписав розпорядження вже, воно є отут, про те, що ми призупиняємо будівництво цих електростанцій. Чому призупиняємо? По тій причині, що на це будівництво є рішення сесії, і одноосібно я заборонити не можу, оскільки власники цих електростанцій можуть подати в суд, і потім можна мати дуже багато проблем. Призупинити і створити робочу групу, яка дасть експертні оцінки про їхню майбутню долю, я маю право, я таке зробив, і створена робоча група, яка врахує звернення всіх громадських організацій, врахує експертні висновки спеціалістів, і тоді буде прийнято остаточне рішення. Но вивчивши ситуацію так, як вона на сьогоднішній день є, висновок напрошується, я думаю, що це, я маю право таке сказати, що вони будуть закриті і ліквідовані. Зокрема, Михайло Вишиванюк наголосив, що до будівництва цих гідроелектростанцій є чимало серйозних застережень. Може загинути цілий ряд карпатської флори та фауни. В результаті цього будівництва можуть загинути цілий ряд видів риб, які занесені в Червону книгу. І з урахуванням того, що оця кількість електроенергії, яка буде вироблятись на цій гідроелектростанції, є абсолютно незначна порівняно тої шкоди, яка може бути нанесена екології наших Карпат. А шкода буде дуже велика, і крім того всього, з урахуванням того досвіду, який вже є в результаті роботи Пробійнівської електростанції, що практично, коли вона працює, вся вода йде в трубу, річка пересихає, і риба, все живе, що є у воді, гине. Так що основа для закриття, для такого висновку є більш ніж достатньо. І ніяких більше дериваційних гідроелектростанцій в горах Карпатах будуватись не буде.